Сьогодні в учасників всеукраїнського конкурсу виставки з історико-стендового моделювання другий день змагань. Головний суддя Юрій Гаркавенко каже, сьогодні судді мають оцінити роботи школярів більше половини номінацій. Це флот, космос, фентезі, діарами. За словами Юрія Гаркавенка, стендове моделювання в Україні серед учнівської молоді набуло піку розвитку. Ці змагання проходять по лінії Міністерства освіти, і тому воно проходить один раз на рік. А взагалі такі змагання проходять в рік, може бути 4-6-8 змагань. Тобто вони вже масові, вже набрали силу. 16-річний учасник Закарпаття виготовив на конкурс діараму для номінації фентезі. Максим Шоляк каже, відтворив фрагмент фільму жахів «Оселя зла». Зла корпорація випустила вірус, який робив з людей кровожадних зомбі, які хотіли їсти людей. Кровожерність інфікованих вірусом хлопець відтворив із дрібними деталями. Його керівник Дмитро Стельмах каже, творчість школярів заохочує, бо такі роботи без креслень мотивують гуртківців поглиблювати знання. І от Максим зробив по цьому фільму. В общем, в основному вибираються факти, і чим більше фотографій і фактів, які би більшу деталізацію самого прототипу показували, а потім це все виводиться. Завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін каже, завдяки стендовому моделюванню діти починають поглиблено вивчати інші науки. З ним можливо вивчати історію техніки, її можливості. І зараз нові ще є композиції роблять різні. Тому багато хлопців займається цим. Керівник технічного гуртка Закарпатського палацу науково-технічної творчості Олексій Ільченко каже, його гуртківці полюбляють виготовляти військову техніку. Можна прослідкувати, як мінялася система охолодження в танках, історію того всього, інженерно-технічної мислі. Попередніх результатів судді сьогодні не оприлюднюють. Підсумки підбиватимуть у п'ятницю. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.